Письменники Максим Безпалов та Банді Шолтес, а також перекладачі Юрій Матевощук і Тетяна Родіонова. Усі вони – учасники третьої щорічної харківської літературної резиденції. За умовами проєкту, митці мають приїхати до Харкова і тут працювати над своїми творами. Усього надійшло 28 заявок. Серед членів журі і харківський письменник Сергій Жадан. Не було аж такої гострої боротьби, тому що, в принципі, там дійсно гідні претенденти були, було з кого обирати. Скоріше, дискусії стосувалися відповідності заявок до нашої резиденції. Резиденція в Харкові. Так чи інакше хотілося враховувати цей факт, що це не просто, скажімо, там якась чергова резиденція, все-таки вона пов'язана з містом, пов'язана з Слобожанщиною, і хотілося, щоб хоча б якось корелювалося. Цьогоріч резиденція фінансується Українським культурним фондом. З 15 серпня по 15 вересня у Харкові творитимуть Максим Безпалов та Тетяна Родіонова. А протягом наступного місяця Юрій Матевощук і Банді Шолтес. І одним із завдань цієї резиденції є самознайомлення письменників з інших регіонів та із Харковом і Слобожанщиною, тому що ну, це дуже важливо, коли людина сюди приїздить, коли вона відкриває для себе це місто, коли вона про нього говорить, коли вона про нього згадує, коли вона про нього пише, і в такий спосіб відбувається певний такий культурний обмін. А от формат зустрічей із читачами доведеться коригувати через пандемію, говорить кураторка проєкту Тетяна Пилипчук. Поетапне пом'якшення карантину дозволить нам збирати невеличку кількість людей тут в садку для офлайн-зустрічі, яку ми будемо просто стрімити. Моє завдання як куратора – зробити так, щоб якомога цікавіше і більш плідно пройшло їх перебування тут. Щоб вони змогли познайомитись, надихнутись. Харківська літературна резиденція – це проєкт для молодих митців, які пройшли конкурсний відбір. Їх забезпечують усім необхідним, а також знайомлять із культурним життям міста. Артем Листопад та Євген Шинкаренко. Медіагрупа. Об'єктив.